Процес об'єднання територіальних громад в районі начебто зрушив з місця. Рішення про створення Семенівської об'єднаної територіальної громади ухвалили депутати Семенівської сільської ради. За попередніми планами, майбутня нова територіальна одиниця об'єднає села Семенівської, Астраханської та Новополипівської сільських рад. Семенівський сільський голова Андрій Єрмоленко розповів, що попередні перемовини із іншими територіями вже проведені. Я був на сесії Астраханського сільського совету. Сесія Астраханського сільського совету прийняла попереднє рішення про об'єднання з Вознесеновкою. Але в зв'язку з тим, що новофіліпповські депутати на сесії одноголосно прийняли про те, що об'єднатися з Вознесеновкою не будуть, а возможно объединение только с Семеновским сельским советом. Поэтому Астраханка однозначно не может перепрыгнуть через Новофилиппов, потому что нет общей территории. Депутаты Астраханского сельского совета прекрасно понимают, что экономически им выгоднее объединяться с Семеновским сельским советом, который является самодостаточным. Вознесеновский сельский совет не является самодостаточным. Таке рішення має розширити повноваження місцевих громад, стверджує сільський голова. На сьогоднішній день наша самостоятельність, вона не те, що обмежена, вона віртуальна. Об'єднана громада, вона бере на себе повноваження, основні повноваження районної державної адміністрації, згідно закону про об'єднану громаду. І найголовніше, ми зможемо самостійно формувати свій самодостатній бюджет, який дозволить розвиватися нашій території. До того ж, місцевий очільник наголошує, що статут об'єднаної громади має укладатись таким чином, щоб всі населені пункти, в тому числі і віддалені, могли відстоювати свої права на фінансування соціальних об'єктів. Всі питання, які стосуються інтересів тої чи іншої громади, повинні прийматися конституційною більшістю депутатів 2/3 голосів. А такі питання, як закриття школ, повинні обов'язково отримати підтримку на сходки громадян. Без сходки граждан эти вопросы выносить на сессию за город. Это прописать в уставе, чтобы обезопасить жителей этих сел на будущее. Своє рішення депутати сільської ради направили до Новопилипівської та Астраханської сільських рад, які мають його погодити чи не погодити. У разі, якщо народні обранці цих сільрад підтримують рішення Семенівської сільської ради, буде створена робоча група, яка вирішуватиме законодавчі питання, пов'язані з об'єднанням трьох сільських рад.